Мінус 5. Верховна Рада звільнила одразу кількох членів уряду. Хтось на вихід, а хтось на іншу посаду. Коли будуть нові призначення? Коронаскептики на марші. Антивакцинатори влаштували мітинги в кількох містах. У центрі столиці зупинили рух. Що їм відповіли у МОЗ? Тихий протест. У Львові батьки вимагали відкрити школи з повністю імунізованим персоналом. На якій підставі і що про це думає місцева влада? Спалах безвідповідальності. Вірус, який побороли у світі, виявили ще в 5 українських дітей. Чому щеплень проти поліомієліту роблять дедалі менше? Лікарі замість матері. У Тернополі рятують життя немовляти, якого викинуло в пакеті, мов сміття. Хто це зробив і яким може бути покарання? Про головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. У студії Катерина Лисенко. Добрий вечір. Великий міністропад у парламенті. Сьогодні депутати відбирали портфелі міністрів. Звільнили одразу 5. На 3 позиції прем'єр уже подав свої кандидатури. Тож, кого на кого поміняли і чому звільнені в парламент просто не прийшли? А ще про те, хто ж тепер визначатиме олігархів, розкаже Анна Камінєва. Далі її репортаж. Режим сьогодні не турбо, а на мінімалках. На порядку денному і кадрові чистки, і олігархи спершу беруться за роботу над помилками у законі про деолігархізацію. Ухвалюють постанову і в ній чорним по білому. Списки складатиме РНБО. Ви проголосували абсолютно взаємовиключні норми щодо РНБО, яке буде складати списки цих олігархів, і щодо НАЗК, яке буде складати списки олігархів. І зараз ви на ваш розсуд ставите якесь начебто технічне голосування. Це є знову-таки шахрайство. Зараз ви збираєтеся порушувати законну процедуру, і це ставить під сумнів конституційність. Утім, депутати тиснуть зелені кнопки, і закон про олігархів через 40 днів після ухвалення нарешті можна підписувати. Іншим голосуванням доручаються зробити чинному спікерові, а не колишньому. Просто рішення Верховної Ради це не робиться. Це робиться змінами до закону і Конституції. Це можна зробити, але це абсолютно інший шлях, аніж одне голосування в Раді. Далі беруться за кадрові чистки. З портфелями на вихід готуються 5 міністрів. Щоправда, на власне звільнення прийшло лише 2 – очільники Міненерго та Мінреінтеграції. Та і їм в монобільшості слова для звіту вирішили не давати. Я відкрию таємницю, яку, може, не знають ще представники більшості, що Кабмін – це найвищий орган виконавчої влади, який підзвітен Верховній Раді. І це не ваша приватна контора, де ви можете звільняти чи призначати, кого ви захочете. Ми не можемо так просто без звіту відпускати людину. В парламенті не тільки монобільшість. В парламенті є опозиція. І повірте, повага до парламенту, коли отут будуть сидіти 4 міністри, яких ми пропонуємо, чи 5, на звільнення. І повага буде, коли вмотивовано кожен скаже про те, що йому не вдалося. А не вдалося, запевняють депутати, багато. Особливо віце-прем'єру і міністру стратегічних галузей промисловості Олегові Уруському. У нас так і не відбулася реформа оборонних закупівель. У нас досі немає адекватної корпоратизації Укроборонпрому. Він завалив фактично державне оборонне замовлення. У нього було 9 місяців на те, щоб це виправити. І це питання вже не політичної доцільності чи політичних суперечок. Це питання державної, взагалі національної безпеки. І таких претензій до кожного. Та кого ж, крім Уруського, відправляють у відставку? Міністра оборони Андрія Тарана, першого віце-прем'єра і головного економіста Олексія Любченка, міністра екології Романа Абрамовського та міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексія Резнікова. Щоправда, останнього одразу працевлаштують. В опозиції ж, кажуть, з готовністю проголосували б за відставку всього уряду. У мене найбільше претензій до Шмигаля і до уряду Шмигаля, який другий рік працює без програми. Ми б з удовольствием проголосували за відставку всього правительства. И я надеюсь, что так это и произойдет в ближайшее время, поскольку так бездарно провалить и начало отопительного сезона, и борьбу с эпидемией, это надо было постараться. Уже не обеспечить кислородом, это вообще цинизм высшей степени. Та довго міністр...
міністерські крісла порожніми не будуть. Уже завтра Резнікова мають призначити міністром оборони. На його попереднє місце прем'єр запропонував депутатку від «Слуг» Ірину Верещук. Опікуватися промисловістю планує доручити головному митникові Павлу Рябікіну, а економікою – заступнику голови Офісу президента Юлії Свириденко. На міністра екології остаточного кандидата поки що немає. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Максим Шеблін, Володимир Самченко. Подробиці – телеканал «Інтер». А поки депутати вирішували долю міністрів та олігархів, під парламентом відбувся марш антивакцинаторів. Від ранку вони перекрили урядовий квартал, тож центр Києва паралізували затори. Сотні людей без масок, бо це була їх принципова позиція. З плакатами вимагали скасувати обмеження для нещеплених та обов'язкову вакцинацію. Мовляв, це порушує їхні права. Найбільш затяті мітингарі стверджували, що ковід – це вигадка, а щеплення – це чипування. До слова, сьогодні такі акції відбулися ще в кількох українських містах. То, що нам розказують про цей ковід, ми не бачимо альтернативної точки зору по каналам. Дійсно ли ці статистичні дані, які нам поступають з різних істочників, дійсно ли вони відповідають? Немає права позбавляти роботи. Так нікого ж не тягне. Це диктатура, яка не може бути. І тим більше дітей вакцинувати, це навіть не вакцина, вона знаходиться на третій стадії тільки розробки. Так ніхто ж не вакцинує дітей. Так подождіть, подождіть, от уже все ж йде. Насмішкою із медиків, із тих, хто втратив рідних через ковід, назвав протест антивакцинаторів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він закликав українців не слухати пораду в соцмережах, а користуватися лише перевіреною інформацією на офіційних сайтах МОЗ або Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це, на мій погляд, насмішка над нашими медиками та над родинами, які, на жаль, втратили своїх рідних через ковід. Повірте, у реанімаціях цей антивакцинаторський дух дуже швидко зникає, а підробні сертифікати там не працюють. Дуже хочу, щоб ви це усвідомили саме зараз. І кількість тих, хто розуміє важливість імунізації, стрімко збільшується. Напередодні щепилися понад 310 тисяч українців, і це черговий вакцинальний рекорд. Щодо іншої статистики, за минулу добу маємо 24 тисячі нових хворих, одужало вдвічі менше людей. 720 пацієнтів померли, найбільше інфікування у столиці, в Дніпропетровській та Одеській областях. Київ уже традиційно в ковідних лідерах по Україні, в місті найбільше. І заражені госпіталізації, порівняно з хвилею минулого року, нині хворим потрібно утричі більше кисню. А він у місті є. А з 6 тисяч ліжкомісць майже 90% оснащені системою подання кисню. Нас, як лікарню, яка надає допомогу хворим на ковід, відкрили в жовтні минулого року. Ситуація була досить складна, тому що у нас не було кисневих точок в лікарні і не було ємкостей. Однак ми до кінця року зробили все, ми провели 400 точок, ми провели собі ємкості, ми купили в достатній кількості кисневі концентратори, на сьогоднішній день ми всім забезпечені. Регіони, де ковід-сертифікат не потрібен. На карантинній карті України таких два. Це Кіровоградщина та Закарпаття. Вони досі перебувають у жовтій зоні. Які обмеження там діють, у чому секрет здоров'я цих областей і яка там ситуація з вакцинацією без карантинного стимулу? Розкаже Мар'яна Мартин із Ужгорода. Ужгород від самого ранку на набережні Незалежності велелюдно. Хтось поспішає на роботу, хтось насолоджується останніми теплими днями осені. Є пару хвилин можливість пройтись, прогулятись. Поки по всій Україні з кожним днем запроваджують дедалі суворіші карантинні обмеження, жителі Закарпаття тішаться осінніми пейзажами, а ще життям у жовтій зоні. Ми всіх із всіх шести індикативних показників на сьогодні відповідаємо жовтій зоні, але не так, скажімо, оптимістично. Станом на вчора у нас було 1220 ліжок, залучених до ковіду. Ми на 105 ліжок розширюємо існуючі заклади і додаємо новий заклад – це Воловецька районна лікарня. Проте ужгородці можуть вільно відвідувати магазини, кінотеатри, ресторани і кав'ярні.
Щоб зайти в кафе в Ужгороді, сертифікату про вакцинацію поки не вимагають. Випити чашку ароматного еспресо можна і всередині закладу. Сертифіката про вакцинацію ніхто не вимагає, але люди все одно тримають його на поготові. Вакцинацію пройшов Pfizer-ом. Маску ношу, так. Буквально 4 дні назад був в Баку. Так, і там набагато, я бачу, що набагато жорсткіші вимоги до людей, і там навіть в торгові центри не можуть зайти без паспорта вакцинації. А от куди без сертифіката ні-ні, то це на роботу. Багатьох ужгородців працедавці вже попередили про необхідність щеплення. На роботі заставили, грубо говоря, примусово. Я вважаю, що я не проти вакцини. Саме більше роздражає, що це примусово. Подруги пані Валентина і пані Алла вже пенсіонерки. Від них сертифіката про вакцинацію не вимагає ніхто. Однак нинішню ранкову порцію кави жінки замінили на дозу Pfizer. Після вакцинації підемо на каву. Ну, поки що ми прийшли на вакцинацію. І хоч в області розгорнуто найбільше пунктів щеплення за кількістю вакцинованих, Закарпаття досі пасе задніх. Кілометрових черг у центрах не побачиш. Та протягом останнього тижня прогрес є. Ну, людей багато. Ми вже десь обслужили. Десь буде людей 60, ми вже обслужили. Тому що протікання хвороби зовсім інше. І більше я переживаю, щоб наші лікарні справилися. Зустріти в масці жителів Ужгорода, принаймні на вулиці, рідкість. А от тут без масок нікуди. Щоправда, кисневих. Це відео відзнято минулого тижня в реанімації ковідного відділення обласного центру легеневих хвороб. Попри те, що лікарні заповнені тільки на 60%, медики кажуть, роботи вистачає. Захворювання протікає складніше, ніж торік. Тяжкі пацієнти, виснажені лікарі заледве витримують навантаження і спецмережі. Адже кожен другий хворий потребує кисневої підтримки. Зараз хворі значно важчі. І не дивлячись на те, що заповненість біля 50%, ми на грані використання тих запасів кисню, які ми маємо. Стала значно більша летальність. Медики переконані, введення жорстоких карантинних обмежень на Закарпатті – питання часу. Тому закликають жителів вакцинуватися та дотримуватися заходів безпеки. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Ковід-сертифікат як умова нормального життя в нових карантинних умовах. Це і європейська реальність. Там теж не щепленим, не місце ні в ресторанах, ані в магазинах, і діють штрафи за порушення. Які обмеження та покарання в різних країнах, чим вони відрізняються від наших, можемо порівняти просто зараз. Свобода тривала недовго. У Нідерландах чи не всі коронавірусні обмеження, окрім масок у транспорті, скасували наприкінці вересня. Не минуло й 2 місяців, як рівень захворюваності стрімко підскочив. Влада країни вирішила, час повертатися до відповідальнішої поведінки. Починаючи з суботи, 6 листопада, маски стануть знову обов'язковими. Не лише в громадському транспорті, а й на вокзалах і зупинках. А також у всіх загальнодоступних приміщеннях, як-от урядові будівлі, магазини, бібліотеки та лікарні. Оголосили і штрафи – 95 євро за відсутність маски. Стосується це і контактних професій. Скажімо, у перукарні в масці мають бути і клієнт, і майстер. Інакше на гроші покарають обох. Від суботи в країні, де вакциновано 84% населення, ковід-сертифікат вимагатимуть у громадських місцях, музеях, барах та на терасах. Ця перепустка має містити доказ того, що ви повністю вакциновані або раніше хворіли на коронавірус. Чи отримали негативний результат не більше, ніж 24 години тому. Далі пішов грецький уряд. Там вирішили, що без сертифіката не пускатимуть не тільки в бари чи музеї, а й у банки, державні структури та навіть непродуктові магазини. Поліція посилить перевірки, штрафи для бізнесу підняли до 5000 євро і вище. Тепер, коли протиковідні препарати доступні, ми не припиняємо економічної та соціальної діяльності. Проте ті, хто ще не захистився за допомогою вакцини, повинні будуть проходити суворіший моніторинг із частішим тестуванням, щоб захистити себе та довколишніх. Дедалі більше країн розмірковують про запровадження сертифікатів для доступу на роботу. Приклад Франції та Португалії продемонстрував, що у такий спосіб можна збільшити рівень імунізації в країні. Наступними можуть стати Молдова і Німеччина. Канцлерка Ангела Меркель уже попередила про суворі обмеження для нещеплених. Ряд німецьких компаній почали планувати, як розділити в офісах вакцинованих і невакцинованих працівників.
З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу Інтер. Допомогти підприємцям пережити карантин закликав уряд Володимир Зеленський. Йдеться про малий та середній бізнес, що працює в умовах обмежень червоної зони. Президент пропонує, аби Кабмін запровадив для підприємців пільги на оренду приміщень, кредитування та сплату комунальних послуг. Де знайти гроші на боротьбу з кліматичними змінами? Відповідь на це запитання шукають на конференції ООН у Глазго. Світові лідери вже роз'їхалися, до роботи взялися команди переговірників. Саме від них залежать остаточні рішення історичного саміту. Які саме? Світлана Чернецька з подробицями. Вони обіцяють стримати перегрівання планети, зупинити вирубування лісів та знизити викиди вуглецю і метану в атмосферу. В Глазго світові лідери висловили доволі амбітні плани зі спасіння людства. Тепер важливо, аби ці гучні заяви не залишилися порожніми словами. Тисячі переговірників на полях саміту відшліфовують деталі нових кліматичних угод. Годинник судного дня ще тікає, але біля нього вже працює команда зі знешкодження бомб, і вони вже починають перерізати дроти. Сподіваюся, правильні дроти. Моє послання до команд переговірників просте. Світові лідери вже поїхали, і увага людей усього світу спрямована на вас. Сьогоднішній день присвячений чи не найважливішому питанню – де взяти гроші. Перехід на зелену енергетику – задоволення не дешеве. Інакше світ давно вже відмовився б від викопного палива. За приблизними підрахунками, на боротьбу з кліматичними змінами в наступні 3 десятиліття знадобиться 100-150 трильйонів доларів. Прірва між тим, скільки грошей мають уряди і скільки потрібно світові, дуже велика. Тож приватний сектор мусить зіграти більшу роль. Треба відмовитися від викидів вуглецю, бо здоров'я і добробут планети важливіші за прибутки. Велика Британія береться продемонструвати на практиці втілення цієї ідеї. Усі підприємства країни зобов'язані показувати чіткий план переходу на зелене виробництво. Велика Британія піде далі і стане першим у світі фінансовим сектором, який вийде на нульовий рівень викидів вуглецю до 2050 року. Втім, чимало бідніших країн остерігаються таких сміливих заяв, бо за амбіції урядів розплачуватися доведеться звичайним людям, платникам податків. Ми рухаємося до кліматичної нейтральності, але забуваємо про економічні наслідки пандемії та різні рівні розвитку окремих країн і регіонів. Не всі ми маємо однакову базу, але пам'ятаймо один принцип. Кардинальні зміни не можуть відбуватися за рахунок людей. Розвинуті країни обіцяють допомогти грошима і щороку виділяти по 100 мільярдів доларів біднішим державам для боротьби з кліматичними змінами. Але поки що нашкребти цю суму не вдалося. Підбивати підсумки цього кліматичного саміту поки зарано. Хоча вже, очевидно, історичного прориву не сталося. Але принаймні більше не довелося нікого переконувати у важливості боротьби з глобальним потеплінням. І світ таки зрушив на шляху до зменшення шкідливих викидів. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Аварійний імпорт. Україна в екстреному режимі закупила електроенергію в Білорусі. Як повідомляють в «Укренерго», причиною стала аварія на наших ТЕС. Утім, нардепи стверджують, що така невідкладна допомога обійшлася Україні втридорога. Бо якби цю саму електрику імпортували у звичному режимі, було б значно дешевше. Чи так це насправді політики ще намагаються з'ясувати? Суперечка на 22 мільярди гривень. За інформацією ЗМІ, «Нафтогаз» може програти суд компанії «Укрнафта» Ігоря Коломойського. А отже, НАК може втратити щонайменше мільйони кубів газу. У чому суть? 2018-го «Укрнафта» подала позов до «Нафтогазу» про стягнення 8 мільярдів кубів газу. Це паливо, яке ще за часів Януковича «Нафтогаз» безоплатно брав в «Укрнафти» для продажу по пільговій ціні для населення. «Укрнафта» вимагає повернення і тепер питання, у якому обсязі. «Укрнафта» наполягає на 8 мільярдах кубів. У суді начебто НАК визнав за «Укрнафтою» 3,5 мільярди. А у фінансовій звітності компанія говорить про 700 мільйонів кубів газу, які є у сховищах.
і які у разі програшу в суді можуть віддати позивачу. І для країни це означає значні втрати. Ця справа була в суді майже 3 роки, та її розгляд активізувався лише цьогоріч зі зміною керівника «Нафтогазу». Комунальні тарифи цієї зими мають лишитися незмінними, принаймні у цьому запевняє прем'єр Денис Шмигаль. Він нагадав, що розмір суми у платіжках встановлює влада на місцях, але цього року голови міст підписали меморандуми з Кабміном та Нафтогазом, в якому зобов'язалися не підвищувати тарифи. В обмін на це уряд погодився на реструктуризацію боргів теплокомуненерго. Усе це має пом'якшити удар від різкого зростання цін на газ. Перед нами усіма стоїть завдання забезпечення достатньої кількості енергоресурсів для того, аби вся країна була з теплом. Осінньо-зимовий період буде складним, але уряд підготував декілька різних сценаріїв, аби ми все ж таки спокійно його пройшли. Ані дня без обстрілів на Донбасі. Сьогодні ворог гатив по українських позиціях з гранатометів. До того ж, клопоту нашим бійцям додає ще й негода. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. Передові позиції під Попасною зустрічають дощем та звуками бензопили десь там з боку противника. Наші окопи тут майже впритул підступають до ворожих. Так, це пила противника працює. Ага. І що вони роблять, ймовірно? Ну, я думаю, що більш всього це заготовляють дрова. Так само ж зима вже підходить, які ми заготовляємо, так само і вони. Можливо, якісь позиції обладнують. Іноді вдалині чути кулеметні черги та вибухи підствольних гранат. Але вояки на це, схоже, не звертають уваги. Це звичайний звуковий фон для передової. Вдень тишина інколи буває, починає смеркатися година пів-п'ята, четверта, п'ята. Ото і починається вся, як наші хлопці кажуть, дискотека починається. От тоді вже ні сон не бере, ні нічого. Хлопці всі по-різним мають свої точки, по точкам розбігаються і починаємо. Але минулої ночі очікуваної дискотеки не сталося. Панувала незвична тиша. Тиша, яка бентежить сильніше за ворожий вогонь. Я вам скажу по-своєму. Стрільба з стрілецької зброї – це тихо. А особливо, якщо вона взагалі не інтенсивна, це рай. Ну, трошки напрягає, бо якби, ну, а чого? Отаке. Типа, чи щось там готується, чи щось задумали, чи опять запросили мира. Миру супротивник просить щоразу, як отримує добрячу відповідь, розповідають вояки. Постійно починається обстріл, коли ми даємо відповідь, вони зразу виходять, ми запрошуємо режим тиші. Режим тиші, нам кажуть, все, не стріляйте, стрільба припиняється, і вони самі починають по нам далі стріляти. Але більше за ворожі кулі та міни тут на передовій не люблять бруд. Багнюка – неприємний супутник та один із головних ворогів піхоти. Глина, яка розвезеться від дощу і потім тягає за собою цілий такий блін з землі, воно прилипає до бьорців і ходиш таку. Це може... Та воно налипає так, як пластилін. Ну, дощу не хочеться. Але куди від негоди подітися? Зараз тут затягнули дрібні, але постійні дощі. Тож до кінця тижня передова перетвориться на суцільне болото. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». На борту літака, який розбився у Росії, біля Іркутська було 2 українців. Таку попередню інформацію оприлюднили у вітчизняному МЗС. Нині очікують упізнання жертв катастрофи, а для родичів відкрили гарячу лінію. Загалом на облавку було 7 людей, і всі вони члени екіпажу. Не вижив ніхто. Транспортний літак Ан-12 належав білоруській авіакомпанії «Гродно». Він доправляв продукти на Чукотку. Із радарів зник на зворотньому шляху. Розшукуються свідки. Поліція закликає відгукнутися очевидців резонансної аварії у середмісті Харкова. Просять надати будь-які відеодокази. Йдеться про мажорне ДТП минулого тижня, коли 16-річний Микола Харківський без прав за кермом «Інфініті» влаштував смертельні перегони. На шаленій швидкості він пролетів на червоне світло і буквально зніс «Шевроле». Водій загинув на місці. Підлітка арештували на 2 місяці. Йому загрожує до 8 років. Ув'язнення. На Прикарпатті вже кілька днів намагаються загасити пожежу на сміттєзвалищі біля міста Тлумач. Спалахнуло там ще в суботу, вогонь охопив майже 1500 квадратних метрів. Наразі полум'я приборкали
приборкали лише на поверхні, усередині і досі горить. Робота пожежників ускладнює відсутність води поблизу полігона, за нею їздять аж за 4 кілометри. Хоча всі протипожежні комунікації мали бути підведені, адже місцева влада стверджує, що полігон законний, а не стихійний. Чому в реальності усе не так, з'ясовувала Жанна Дучак. Одна за одною, без упину, пожежні машини під'їжджають до полігона, швидко зливають воду і знову назад. Приборкати вогонь на сміттєзвалищі прикарпатські пожежники намагаються вже четвертий день. Ніяк не можна застигнути, але всередині воно воду впитує, як губка. От скільки, я не знаю, скільки тут води вже вели, воно навіть не витікає звідти. Сміттєзвалище поблизу міста Тлумач спалахнуло ще в суботу, розповідають місцеві. Ярослав живе в селі Колінці, це всього в кількох кілометрах від полігону. Каже, вогонь був такий, що його розгледіти можна було з хати. Ночі годині другій то був маленький вогонь, а на рано то так вже горіло все повністю, і дими, і дихати самі, розумієте, що бутилки стріляли цілу ніч. Було страшно ніч переночувати, бо думаю, як прийде сюди, а тут така ріка, що ріка? Нас ріка не спасе. Піде ставами, все сухе, горить. Все сухе і вітер підвіває. Палав практично весь полігон, а це майже 1500 квадратних метрів. Відкрити вогонь наразі вдалося локалізувати. Втім, триває горіння всередині сміттєзвалища на глибині 3-4 метрів. Ось один з осередків. Таких тут 4. Вже 5-ту годину рятувальники заливають усе водою, аби припинити тління. Роботу вогнеборцям ускладнює вітер, який постійно роздмухує полум'я. А ще поруч немає джерел води. Найближчі гідранти в Тлумачі за 4 кілометри. Хоча за правилами пожежної безпеки мали бути поруч з полігоном. Стихійне складовище сміття, яке фактично розроблені, документація розроблена нею, але не проведено до відповідності для того, щоб тут були під'їзні шляхи, об'їзні шляхи, протипожежне водопостачання. Та у міській раді запевняють, полігон законний. Його відкрили майже півстоліття тому. Звозили сміття лише з міста, та після створення ОТГ додалися 30 сіл. Наразі міська влада розробляє новий генплан полігону. Чому сміттєзвалище за стільки років так і не обладнали засобами протипожежної безпеки? Відповіді чиновників ми так і не почули. Це проблема, я вам скажу, сміттєзвалищ, це є проблема не лише міста Тлумача. Це і дуже велика проблема в цілій нашій державі. Тому нам треба поступово ці всі рішення приймати такі, щоб таких ситуацій не було взагалі в нашій цілій державі. Чому не охоронявся? Дякую. 20 років тому за це боролися, діточки йшли в школі, ми протестували проти всього. Ніхто нас не вислухав. А владі все корисно, бо вони не мають де дівати, а за себе беруть гроші і все. Гори сміття на Тлумацькому полігоні сягають подекуди 6 метрів. Аби загасити осередки вогню під сміттям, потрібна спецтехніка. У всій ОТГ знайшли лише один старенький бульдозер. Міська рада не наскільки має можливості отаку техніку утримувати. Як утримувати? Придбати її. Розумієте, в чому діло? Вона дорогостояща, і тому не можемо ми так, ну, нам ставало цього бульдозера, будемо так казати, до цього часу. Ну, але ну, будемо приймати міри. Тут тільки сьогодні грейдер прогорнув, то, що зробив нам доступ до цього місця. От, що обвалюється. Ну і вода туди дуже важко попадає. Чому зайнялося сміттєзвалище? Міські чиновники впевнені, його підпалили. А от пожежники розглядають і інші версії. Ну, могли щось привезти вже, що тліло, наприклад. Сміття могло тліти в сміттєвому баку, його привезли, розвантажили, вітер підхопив, воно розповсюдилось. Могли сторонні особи залишити якісь горючі речовини, могли просто підпалити підпалбу. Ну, зараз встановити нереально, яка саме була причина. Коли ж повністю загасить пожежу, рятувальники поки прогнозувати не беруться. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. І знову поліо. Небезпечний вірус вкотре нагадав про себе в Україні. Цього разу інфекцію виявили на Закарпатті. Заразилися 5 дітей, усі не вакциновані. І це справжня проблема в масштабах усієї країни, адже поліоміеліт у світі давно перемогли. Більше про новий спалах розкаже Мар'яна Мартин.
Обласна дитяча лікарня в Мукачеві. Саме тут уже місяць лікують 12-річну дівчинку з Тячівщини. Дитину привезли з паралізованою ногою, тож медики одразу запідозрили поліомієліт. Вона була не вакцинована. Відповідно, згідно протоколу, вона отримала необхідне лікування. За результатами дослідження ми отримали позитивний результат, тобто виявлено поліовірус першого типу, котрий є вакцинним. У сім'ї хворої дівчинки ще двоє дітей, і вони теж не вакциновані від поліомієліту. Медики обстежили всю родину, однокласників та інших контактних. І поліовірус ні в кого з них не виявили. Однак випадки поліомієліту в області цього року вже фіксували. Попередні 4 випадки інфікування ми виявили також активно при проведенні підрозслідування спільно із нашими рівненськими колегами. Випадки інфікування, котрі виявлені у Закарпатській області напередодні, вони жодним чином не пов'язані з цим випадком. Це абсолютно окремі населені пункти. На початку жовтня на Рівненщині на поліомієліт занедужала 1,5-річна дитина. Але чому хвороба, яку вже давно подолали у світі, вражає українців? Лікарі мають пояснення. Прошарок нещеплених дуже великий. Сама хвороба, вона може бути в будь-якому віці. З 1 жовтня в Україні 3 дозами проти поліомієліту вакцинували майже 60% дітей до року. І це при тому, що імунізація – єдиний спосіб захиститися від хвороби. Є достатньо, бачите, тут у мене зараз 60 доз. А йдуть приблизно в день, може, 5. Катерина – мати двомісячних близнюків Назара і Тимофія. Жінка з дітьми прийшла в амбулаторію Ужгорода, щоб зробити їм щеплення. Каже, про здоров'я синів дбає перевіреними методами. Я вважаю, що потрібно. У нас ці щеплення є з дитинства і рахуємо, що дітки також мають щепитися. Тримаєте, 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 тримаєте. Умнічка, молодець, молодець, все. Все. Щеплення проти поліомієліту в Україні є обов'язковим і безоплатним. Дітей від недуги вакцинують у перші місяці, а потім у 6 та 14 років. Що стосується 12-річної школярки з підтвердженим діагнозом, то її стан наразі стабільний. Але в дівчинки залишається частковий параліч м'язів. Вона проходить відновлювальну терапію в неврологічному відділенні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. В області виділили додатково 12 мільйонів гривень для потреб медиків, які працюють із хворими на ковід. Рішення ухвалили депутати на сесії Одеської міськради. А все тому, що чимало медпрацівників вже кілька місяців не отримують так званих ковідних надбавок. Хоча хворих нині чи не найбільше. Кошти спрямують і на харчування лікарів, і безпосередньо на виплати. Сьогодні, коли НСЗУ задержує виплати врачам, задерживают эти надбавки в 300%, которые так громогласно обещали. Город пытается, скажем так, смягчить этот удар, потому что не каждый врач хочет работать с коронавирусными больными. Есть врачи, которые отказываются, к сожалению. Но те, которые идут, они должны понимать, ради чего они идут и зачем они идут. Наша политическая сила выступает за то, чтобы все медики получили вот эти 300% обещанные, потому что сейчас, к сожалению, эта ситуация очень плохо и медленно решается. Эти доплаты задерживаются, что влечет за собой массовое увольнение медицинских специалистов. Врачи, которые сегодня стоят на передовой и рискуют своими жизнями, они должны достойно оплачиваться. И если власть обещает им 300%, то эти обещания необходимо выполнять. Постіть в офлайн. У Львові батьки вимагали повернути їхніх дітей у школи, хоча б у ті, де вакциновані 100% персоналу. А щоб домогтися більшого ефекту, акцію зробили показово тихою. Як усе було і чим закінчилося, бачила Христина Гащенко. Електронний монітор та шкільні парти – усе як у звичайному класі. Єдине без учнів та вчителя. У центрі Львова проходить тиха акція протесту. На акцію зійшлися батьки учнів, які сьогодні навчаються дистанційно. Ми тим хочемо показати, що ми хочемо відновити навчання, особливо для тих шкіл, де є 100% вакцинації працівників. Навчатися вдома особливо складно учням початкових класів. В Анастасії син першачок. Таких вдома самих не лишиш, тож треба або у відпустку, або ж когось із родичів просити. Зараз ці всі заняття, які в них відбуваються, це їх вчать читати і правильно писати ручкою. Це не перевіриш онлайн, який би добрий не був педагог. Важко пояснювати шкільну програму і старшокласникам. Є педагоги, які мають надати їм всю базу освіти. Я, як мама, не можу забезпечити їм
тим знанням і передати то, що може це є в школі. Ну і по-друге, це є спілкування з соціум, а не деградація. Дітям садиться здоров'я, діти не ходять нормально на гуртки, діти не можуть вчитися нормально. Поруч із дорослими школярі кажуть, за школою неабияк скучили і найбільше за друзями. Я хочу до школи, бо там можна робити з друзями уроки разом, і деколи є дуже цікаві уроки. Відповідно до постанови Кабміну, працювати в червоній зоні мають право ті школи, де вакциновані всі працівники. У Львові таких чимало, тож від міської влади учасники акції вимагають таким закладам роботу дозволити. Ми знаємо, що рішення комісії ТЕБ і ЕНЕС має так само певну силу, що стосується місцевого самоврядування. І тому ми якраз до цієї комісії і звертаємося, щоб вона нас пустила. У мерії кажуть, у місті ковідна статистика невтішна. Єдине, після канікул у лікарнях поменшало хворих дітей. Тож у місті почекають, доки рівень захворюваності спаде. Показник, який ми сьогодні спостерігаємо, насправді позитивний, ми можемо про нього говорити, це що зменшилась кількість дітей з пневмоніями в лікарні дитячій на Орлика. Нам потрібно зафіксувати цю динаміку хоча б протягом кількох днів. Тож, коли діти сядуть за парти, ще невідомо у мерії, переконані точно не цього тижня. До офлайн-навчання школам ще треба підготуватися. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Дитина в пакеті на вулиці. У Тернополі на закинутому заводі знайшли немовля. Маленького хлопчика помітила школярка, зараз ним опікуються лікарі. У якому стані дитина і хто мати новонародженого знайде, дізнавалися наші кореспонденти. Це хто? Хлопчик! Бригада швидкої оглядає новонародженого малюка на прилавку магазину. Дитину закутують в одноразові пелюшки та рушники і мчать до дитячої лікарні. Ну пакеті треба. Тернопільських медиків викликали продавчині, а до них немовля принесла 14-річна дівчинка. Малесенького хлопчика знайшла випадково на території закинутого міського молокозаводу. Дитячий плач лунав з однієї із будівель. Коли дівчинка зайшла всередину, побачила на землі серед сміття пакет, а в ньому голе немовля. Медики кажуть, малюк пролежав на вулицю максимум годину-дві. Стан дитинки стабільний, переохолодження воно перенесло не критичне. На сьогоднішній день тривають до обстеження. Дитина знаходиться в мікрокліматі кювези, наразі не годується, тому що не є питання, є харчовий дистрес. Однак прогнозів щодо стану хлопчика лікарі давати не беруться. Ми не можемо знати, як себе поведе стан дитини після того, що дитинка народилася в асептичних умовах, після того, що дитина мала переохолодження, плюс вона мала більше всього, що внутріутробні питання і проблеми. Породіллю активно розшукує поліція. Проте правоохоронці припускають, що немовля могли завести з іншого міста. Перевіряють відео з камери спостережень на дорогах. Поліція звертається до батьків дитини зголосити. Адже дитина жива, здорова. В даному випадку, по цій ситуації, що ми маємо сьогодні, батьки можуть нести кримінальну відповідальність за залишення дитини в загрозливому стані. В пологових будинках України вже багато років діє спеціальна програма «Вікно життя». Будь-яка жінка може анонімно залишити в цьому місці своє немовля і водночас не нестиме кримінальної відповідальності. У Тернополі цьогоріч ним скористалися вже двічі. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці, телеканал Інтер, Тернопільська область. Чотирирічну дівчинку, яка зникла безвісти в Австралії, знайшли живою. Пошуки Клео Сміт тривали майже три тижні. До спецоперації долучили десятки правоохоронців, а за інформацію про її місце перебування були готові заплатити мільйон доларів. Де була дитина і як їй вдалося відшукати, розкаже Марина Біланька. За історією Клео стежила вся Австралія. І ось момент істини. Поліцейський тримає її усміхнену у своїх обіймах. Все добре. Зараз відвеземо тебе до мами і татка. Все почалося 16 жовтня. Родина Клео поїхала на відпочинок із наметами на коралове узбережжя, що у штаті Західна Австралія. Віддалена курортна місцина, відома своїми океанськими пейзажами, морськими печерами та лагунами. Це була перша ніч відпустки. Клео спала поруч із молодшою сестрою. Те, що дочки немає, мати помітила тільки вранці. Палатка була розстібнута. Музика.
Розпочалися наземні та морські пошуки. Для прочісування малонаселених територій використовували літаки-розвідники. Зі столиці відрядили на допомогу сотню офіцерів. З екранів телевізорів до людей зверталася мама дівчинки. Сподіваюсь, жодній матері не доведеться пройти через подібне. Щоразу, коли дзвонить телефон, я молюся, щоб почути єдину вісточку. Вона чекає на мене вдома. Урешті влада штату запропонувала винагороду – мільйон австралійських доларів. Це 750 тисяч американських, за інформацією про Клео. Звісно, ми сподіваємося знайти її живою, та є серйозні побоювання, чи вона в безпеці. Врешті на гарячу лінію надійшов дзвінок від чоловіка. Його сусід постійно купує дитячі підгузки, але живе сам. Поліція штурмувала будинок підозрюваного. В одній з зачинених кімнат сиділа дівчинка. На запитання, як її звати, відповіла Клео. Справу Клео відстежував чи не кожен Україні. Ми всі співчували горю її сім'ї. І я хочу подякувати поліції та всім причетним, що дитину знайшли. Вона у безпеці. Дякую. 36-річного чоловіка затримали, та жодних звинувачень ще не висунули. Клео під наглядом лікарів. Останні 18 днів вона провела в оселі, яка за 6 хвилин їзди від дому її батьків. Марина Біленька, телеканал «Інтер». Український тигр на прізвисько Цезар переїхав у Нідерланди до нової домівки. Його доправляли 3 дні. Наразі тигр почувається добре, досліджує територію. А от якою була історія тварини тут, в Україні, дізнавалася Вікторія Парфенюк. Тигри, леви, ведмеді. Кожен з них – цар на своїй території в дикій природі, та не серед людей. Тут вони – подарунки на день народження, іграшки в контактних зоопарках і моделі для фотосесій. А потім, після відпрацьованих років, а інколи лише місяців – пенсія. І це в кращому разі. Скалічені, хворі та знесилені, вони потрапляють до Наталі. Поки тигрёнок, львёнок, там медвежонок, хто угодно маленький, з ними граються, його експлуатують. Как правило, еще и кормят, соответственно, неправильно, никто там за ним особо не следит. Дальше он в результате всего этого неправильного питания, стресса, становится инвалидом. Ну, появляются боли, естественно, становится агрессивным, дальше никому он не нужен. И, как правило, таких животных либо убивают, берут следующих, чтобы это все было по-тихому, либо когда зоозащитники успевают об этом узнать и каким-то образом изъять, они попадают к нам. Наталія отримує притулок для диких тварин під Києвом. Сюди потрапляють звірі із цирків, контактних зоопарків і приватних будинків. Тварин обстежують, лікують і, ні, не випускають у дику природу. Після життя серед людей звірі втрачають або ж взагалі від народження не набувають навичок для виживання. Такі тварини, які вирощені, ну, як тигри, льви, все эти, которые выращены не в дикой природе, их в природу уже, медведи, их выпустить невозможно. И уже там А, не выживут, Б, они становятся опасными для людей, поскольку они их не боятся, и более того, будут мести. Ну, пока живой, скажем так. Но пару дней – это тоже большой срок. Ну, выжить у них шансов нет. Історії вихованців у притулку зазвичай закінчуються хеппі-ендом. Так сталося і з Цезарем. Йому 11. На початку 2020-го його разом із сестрою та їхніми дітьми врятували зоозахисники із покинутої бази. Цезар потрапив у притулок. Тут його підлікували, виходили та почали шукати новий дім. Тут же Цезар во мені душі не чає, але це не любов, якщо ти так готов держати животного. Звісно, він мене любить, тому що у нього немає вибору, тому що я к нему хорошо отношусь, я його кормлю, я його лічу. Він це теж розуміє, але якщо б у нього був вибір, він би ніколи в житті зі мною не залишився. Притулок – це лише місце для реабілітації. Тут не збирають тварин і не проводять екскурсій. Після лікування звірів передають у заповідники. Діти мають і де розгулятися, і чим себе зайняти. Ось так Цезар цієї осені переїхав до Нідерландів. Після прибуття до Нідерландів Цезарю потрібен час, щоб звикнути до вольєра, у якому є розваги, рослини, є з чим гратися, що досліджувати. Звісно, йому треба звикнути і до нового доглядача. Та ми дамо тигру час освоїтися, щоб він почувався як удома і почав знову поводитися як справжній тигр. Слідом за Цезарем на захід Європи вирушить і Кай – тигр-сусід у притулку. Єдині, хто залишиться тут назавжди – левиця Яна, їй 18. А для таких тварин це вже глибока старість. І ведмедиця Маша. Тварина повністю паралізована. Вікторія Парфенюк, Дмитро Курченко, телеканал «Інтер».
11 австралійців стали мультимільйонерами завдяки лотереї. Повністю комбінацію виграшних цифр відгадала жителька штату Квінсленд. Вона отримає джекпот 25 мільйонів доларів. Жінка придбала щасливий білет онлайн і до останнього вагалася, чи брати участь у розіграші. Але тепер може не працювати до кінця життя та ще й допомогти родичам. Решта переможців розділили між собою ще 25 мільйонів. Одержать по 2,5 кожен. Цей розіграш став третім настільки грошовитим в Австралії цього року. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.